Привіт. Маю такий телефон Mi 11 Lite. Вгадай, що з ним. Ну, скоріше за все, це кнопка. А як ти здогадався? Це поширена проблема цієї моделі. Дуже часто їх носять нам саме з проблемою кнопки. Там з часом перетирається цей шлейф, тріскає і не перестає працювати. Чекаємо на кнопку і зараз покажемо вам заміну. Для того, щоб замінити кнопку, ми зняли акумулятор. Ось знаходиться ось цей шлейф з кнопкою. Ми його відключаємо, знімаємо кріплення. Нову кнопку, так підгинаємо ось тут його. Тут ми чистимо отвір. Кнопку замінено, збираємо телефон та повертаємо задоволеному клієнту.